Привіт, мене звати Олександр, і ми продовжуємо грати в Alone in the Dark. Поїхали. Так, от тут ми закінчили минулого разу. Хто не пам'ятає, нас засипало, тут темно, тут страшно, тут якісь сраки ходять. Я не пам'ятаю, що тут робити, але будемо згадувати зараз разом. Я, в принципі, приблизно пам'ятаю, як це все робиться. Але, ну зараз будемо дивитися. А, це тут квакозябри будуть залазити. Та-та-та-та-та. Так, давай дивитись. Все, це тут срака на мене вилізла. Зараз ми її... Ага. Добрий день. У нас тут кілька шляхів, точно. І я не пам'ятаю, в який з них іти. І це хреново. В один ми... Ага. А чого ти не бігаєш, шановна жіночка? Так, чекай. Чекай! Фак! Водичка! Біжи, дівчинко, біжи! Давай кидатися! Давай! О, тепер вона бігає! Так, кидайся, фак! Вона вже просто забула. Так. На, сука. Є таке? Зараз. Ні, не бий мене. У мене нема палки. Який це легендарний бій? На, сука. Це легендарний бій просто з босякою. Вона не б'ється. Я такого не бачив, якого хіра. Воно мене жре. Воно мене їсть. Воно зараз з'їсть мене. Вилазь? Як? Я проклацав, там набралась оця херня, якого хера? Фак! Так, я з усім розібрався, тепер вона буде робити усе на світі в мене, все, що я її попрошу. Давай, шановна, де ти, паскуда? Де ти, паскуда? Дивно, а де монстрюк? Я ж пам'ятаю, він... А, он! Іди сюди! Чуєш? Алло, іди сюди! Іди сюди, маленький. Давай. Так, тримай один. Це що таке? Це ми теж кинем. Тримай два. Так, ще щось давай кинем. Тримай три. Воно ж наносить якийсь демедж. Та твою мать! Падло таке. Спокійно, чого вона не хоче брати оце? Диви, вона не хоче його брати. Алло, панночка. Ладно, я її отак завалю. Давай, лопату його. Так, отак. Молодець. Фю, молодець, так. Я десь, ага, отут можна хрестом битися, все. Отут б'ємося хрестом. Та, це нова зброя, ви не знали, це зброя. Я полізу цього разу сюди. Падла. Це зброя, ми будемо, коротше, виганяти диявола із оцих тварин. Давай дивитися, як це зробити. Fuck my life, це просто битися хрестом. Нормально, хрест спрацював. Як микнути електро... Оху, аж видніше. Слухай, і ще один хрест. Це супер зброя. І хілки, боже ти мій. Добрий день. Так, це ничка, прям хованка, клас. Хрест лайно, я думав, вона буде ним світить. Я думав, ми зараз будемо це... In nomine Patris et Filii. Оце все діло, знаєш, святим духом і оцим... Ні, вона просто бере і хреначе його, як, ну, знаєш, по старинки. Ну і хрен би з ним, не знаю, б'є й добре. Так, минулого разу я спускався сюди, давай полазимо поки десь отут. Тут взагалі зачинено. А отут було відчинено, давай подивимося сюди. Тут теж, блін, данжончик такий. Мені здається, просто це два шляхи, і в кожному із них буде диск. Ну, той, що нам потрібен, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, ми що тут лазимо? Ми тут лазимо, то що нам потрібні такі диски, типу, це типу ключа. Так, я вже бачу один із них. Слухай, мені здається, я тут був. Фак, це я тут минулий раз був. Ну добре, хрен би з ним. Давай візьмемо диск.
Ага. Так, ну відкриємо, типу, подивились там всі діла, оце там, класно вийшло. Так, отут руки були. Та-та-та, бляха, я все одно злякався. Паскуда. Ні, це нам не треба. Ні, в нас хрест є, все нормально. Так. Оце забираємося, клас. Та-та-та-та-та, я тут ще якось хіра лазив. А чого я тут лазив? Слухай, а давай, а якщо я вернусь і залізу в оті ото вороття, мені цікаво. Чи це буде інший шлях, знаєш? Чи тут по факту в одну сторону я можу тільки йти? У, як далеко бігти, виявляю. Прийнято. Та-та, це мабуть один і той самий шлях, просто з різних сторін вилазити можна. Я піду в печеру. Хай він там ходить собі. Він не то, що він навіть недостойний, значить, биться зі мною, мабуть. А зараз перевіримо, з яких я воріт вийду. Фак, блять! Охера він сюди йде. Сука! Я клацаю! Диви, я клацаю! Спробуємо ще раз. Я не знаю, що шокується, значить, із цією жіночкою. Вона не хоче робити, що її прошу. Давай, я вже взяв дробовик. Та-та, о! Я навчився доджить тільки що. Та, я навчився тільки що доджить. Давай хреначить його з дробовика. Так. Опа! Я шарю доджить. Опа! Так, їх тут два і це хреново. Опа! Задоджило! Опа! Я просто молодець, я навчився доджить. Так-так-так, біжи, дівчинка, біжи. Сука, доджить! Випить водички! Задоджить! Вистрелить! І ще раз! Пак! Останній набій! Дістаємо пістолетик. Руки догори! Чи що там у тебе? Хрін з тобою. Ось все, якось отак. Якось отак. Це було нескладно. Головне підібрати вірну зброю. Так, добре. Тоді я не знаю, куди мені. А, чекай, ця хренотінь вилізла звідки? Звідки ця херня вилізла? Я фіг його знає. Слухай, наче отсюди, та? Отак отсюди. Ага, ага. Та, тут я ще не був. Тут я ще не був, найс. А, зашибісь. Я тут не був і абсолютно не хочу лізти туди. Він виглядає не дуже, чесно кажучи. Ну, блін, ладно. Так, ну вже, вона сама не хоче лізти туди. Я думаю. Не то, що я не хочу лізти, а вона не хоче лізти. Давай, пробуємо. Так. Шанона, ти це його, доджить навчилась прекрасно. Уже нам нічого не страшне більше. А от вода це хреново. Тут має бути ще один диск. І я прям відчуваю це. А ні, тут двері, але в нас є два диска. І ми зможемо їх встромити. Давай. Так. І що? Твою мать, треба крутити їх, треба виставити. Давай, ротейт. Ну, виглядає, в принципі, що я склав візерунок. Диви, бачиш по колу ото такі? Може навпаки їх треба? І отак покрутити. Отак, диви, візерунок складений. А тут отако. А! Ізі. Я розгадав цю загадку. Що таке? Заспокойся. Так, давай набої шукай, чуєш? Ні, черепок нам не потрібен. Мені б дуже набої до дробовика треба. Може ти пістолет візьмеш в руки? Мені якось спокійніше, як ти з пістолетом в руці. Йопаний бабе. Вчерка не фонтан собі. Кріповенько. Знаєш, тут якби фонової музики не було, було б набагато моторошніше. Бо це зараз оце гуде, чуєш? Воно трохи мало блякати, але
Але воно тро... Найс, до дробовика набує. Але воно трохи цейво, опортить атмосферу. Ні, ніфіга, я візьму другу. Ніхрена це мені до дробовика набоїв дали. А що це тут буде? Це хілочка? Так, це хілочка. Це дрінк. Тихо! А хто? Де? Що? Хера собі вас тут, блядь! Тікай! Охренеть, куди мене занесло? Біжить! Пішов нахер! Ліво чи право, ліво чи право? Ліво беру! Що таке, завалило? Прохід завалило. Офігеть, їх тут скільки було, ти чо? Хуй. Люсі, чи як тебе звати? Я забув, як тебе кличу. Я тебе буду називати Люсі відтепер. Тобі не страшно? Мені трохи страшно. Але я кажу, оця музика бекграунда тут не потрібна. Тут прям якби була повна тиша і мета. О, диск! Диск! Я бачу диск. Типу було б кріповіше набагато. Це крутяк, в нас є всі три диска. Ага. There we go, тепер би вибратися, бо у нас шлях назад заблочений, а ти не знаєш, куди веде оцей шлях. Ти така прям рада? Я не знаю. Ну, тобі пощастило, тут драбина нагору. Ти прям як відчувала оце, так? Я? Добре. I made it out. Ага, я вибралась, каже. Тільки ти не дуже... А, найс, ми прям там, де нам потрібно. Ти прикинь? Диви. А це що, набої? Набої розсипані. А як це, їх забув чи що? Я не міг їх пропустити. Я просто все збираю. Я пилосос-машина. Як я міг пропустити тут набої? Це мені дали просто. Це поповнення. Тут вони просто з'явились. Так, давай. Встромлюємо і оце встромлюємо. Угу. А клас, тепер треба що, візерунок скласти? Ну, щось схоже на те, слухай. Давай, не туди, отак. Ні, в нас була така книга, о, це мені потрібно. Ану, де ці диски? Ну, ось ж, диски намальовані. Де я передивлюсь? Так, рука зверху. Справа ця, птах справа. Значить, рука зверху. Отак. А птаха справа. Так. І оце отако. Книжки допомагають інколи. Читати допомагає. Не інколи, дуже часто. Читати допомагає. А це не ця жіночка, з якою ми там ото спілкувались? Там ну, оце все діло. А з ким... Is that you? Емілі, це ти? Джеремі! Якого хріна ти тут робиш? Ти написав щось дивне у своєму листі. Я тут прийшла розібратися. Я не можу повірити, що я так помилився. Я просто хотів, щоб ти трималась від цього подалі. Я зустрів темну людину. Я склав пакт свого життя. Так, тут немає взагалі, що тебе може тут скривдити. Що ти тут балакаєш? Це все на словах було. Та я допоможу. Не дурій. Він тебе поховає просто під соками свого храму. Мені байдуже. Я знайду шлях. У мене свої талісмани, і я знаю, що робити. Чекай. Що? Хто? Тебе на що ці... Бруд? Хто тут? Покажись! Ти знаєш, хто це твій дідусь? Ні, я тут відчуваю когось.
Емелі! Це все таки твій дідусь! Why do you want to go there, Jeremy? Таруела, що ти тут захотів піти, Джеремі? А, диви, вона тепер на ліжку лежить. А її тут не було раніше. Це та жінка чи ні? Чи мені здалось? Вони просто схоже, цей во стиль, по стилю у них. Має що? Що там? Давай почитаємо. So many strange occurrences lately. Memories explode into existence and then bang. Заткнись. Давай почитаємо. Так, ну по факту він тут плачеться, каже, серед усього цього всього лайна, що з ним коїлось, коротше, він каже це, і можливо зі своїми знаннями і талісманами ти можеш мене знайти у цьому Таруелі чи щось типу того. Так, ключ знайшов. Ключ, це класно. Від чого це ключ? Джей Хардвуд. I need to find out more about Jeremy's pact with the dark man. Ага. He meant to go to Tarawaya. Maybe there is something there that would help. Окей. Треба знайти більше, значить, про цього чувака. Можливо, ми дізнаємося, якого хера він пішов туди в Тарою. Алло. А, буде ж дуже гарно. Цікаво, що з нею сталося? Та я не знаю, це не та жінка, що ми з нею говорили. Я не второпаю. Це та жінка чи ні? Так, окей. В нас є ключ новий. Я не знаю, куди він веде. Він від кабінету якогось. Треба буде поритися. Можливо, це від скриньки. Ага, нарешті скриньку відчинили. Прекрасно. Так, що це? Якась лінза. Якась лінза. Виглядає не дуже застрюкана хрін через неї, що побачив. Та, лінза телескопу. Я зрозумів. Тепер уперед до телескопу. Це ж тут? Та, тут ти телескоп, прекрасно. Диви. Окей, тепер навести фокус треба. Ага, є щось. Твою мать, знову в спогад. Знову довбаний спогад. І знову складати якусь хрін. Давай поскладаємо. Так, начебто отак має бути. Та, все правильно. 941. А що коїться? О, саме набралося. Супер. Так, нам потрібна якась кімната із букетом. А, кімната із букетом. Кімната з букетом. Я, здається, пам'ятаю кімнату з букетом, це в великому холі, там, де драбина, ото вниз, не драбина, а сходи. А зараз підемо пошукаємо. Може це десь тут? Ага, я знайшов, це не здоровий хол, це їдальня. Це їдальня, окей. А і що мені з цими букетами зробити треба? Ага, окей. Окей, так, тут нічого? Нічого. Ну, поїхали. Ще один спогад. Закінчений розділ. Розділ третій. Дивись, щоб яблуко не впало, чуваче. На голову сенс. Знаєш, сидиш ти такий книжку, читаєш. Або думки думаєш, складаєш якусь come, про закони фізики, думаєш, тут бац собі яблуко на голову падає. Каже, ми зустрічались. А в якомусь сенсі. Така, я для тебе знайомий. Це ти, Джеремі? Я тільки його підсвідомі думки. Ми зараз поговоримо з тобою. А як в тебе іспанський акцент може бути? І що це за місце? Це Тароела? Та, це щось якесь, щось є таке на Тарелу, схоже, каже. Це фантазія. Та, побудована на його думках і таке інше. Моє ім'я Хуан Луїс Льоре. Я тут книжку читаю. Я тут застряг. Так, допоможи мені з темною людиною. А Джеремі не хоче, щоб ти це зробив, каже.
Why? Чого? What's the point? I don't understand. Який сенс? Я взагалі не розумію, нахрена цей пакт, що він склав. Your uncle offered his soul to the dark man. Люди прикликають зло в цей світ, і твій дядько, короче, цю херню займався. Немає та сенсу ніякого. As the sun rises. Так, коли підніметься сонце, Джеремі буде запертий, короче, оце в цій херні. Та темна людина вилізе і, короче, почнеться оце рагнарьок, оце всі діла. Так, я взагалі, Джеремі міг погодитися на це. Він каже, в розпачі вже все. І ще нічого не втрачено. Я знайду шлях, щоб зруйнувати цей пакт і врятувати Джеремі. Що це за зло взагалі, про яке ти говориш? Я не знаю багато, але якісь жахіття із пекла, типу того. Так, мені потрібно спочатку витягнути Джеремі з цієї угоди. Що таке? А ти взагалі тут дуже така натхненна, міс Емілі. А, і Емілі звати. I would have to say I agree with you. Я б сказав, я з тобою погоджуюсь. Що, справді? Здається, тільки ти можеш врятувати Джеремі від себе. Шукай у бібліотекі. Там буде щось про Джеремі відносини з темною людиною. Ага, темна людина, каже, читав ці книжки просто роками. Він що, тут? Ти маєш бути дуже обережна. А звісно. Так, я буду обережно. Він мені змахує на одну людину, ну, його повадками і цим, і ну, і так, виглядом. Щось десь. От, ну, таке. Якби ще його в білу рясу вдягнути, знаєш, таку. Я так розумію, мені тут треба оце бродити по спогаду, та? Мабуть, що так, але тут смаколик буде. Як збереження, чи цей похилиться у принці Персії. Слухай, давайте так, мабуть, я не пам'ятаю, чи було збереження чи ні, але, скоріш за все, було, але часу трошки вже, ну, трохи виходить. Якщо ми зараз почнемо, це вже новий розділ, його якось починати, типу, отак посередині, неприкольно. Отак от дуже гарно станем. І я поки буду закінчувати з вами, не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі, побачимося вже в наступних відео і в наступних проходженнях. Бувайте, і нехай щастить!